Прицел, кутомер, заряд, готовности пострел. Я починав з того, що коли я попав у військо, то я копав окопи. Їздив і хлопцям копав окопи. Я не був задіяний в розрахунку. Я їздив, блін, копачем. Ну, покопав, бо за те ж роботу, яку треба було робити, то так і пішло, поїхало. Копачем, потім номером розрахунку, потім навідником, потім командиром. Так якось і ростем потроху. Ну, кожен день по-різному. Один день можемо пробувати ганяти танк, приїхав на позицію. Один день, якщо багато роботи, там якась у них пересмінка приїхала, є люди, по яким можна відпрацювати. Ну, це по ночах особливо. А так то робочі будні. Ми по них стріляємо, вони по нас. Ми відчуваємо і відчуваємо тоді, коли ми по них попадаємо, що перестають працювати по нам конкретно. Ми воюємо заради своїх сімей, заради своєї держави, заради своїх дітей, друзів. Так що тут всі мотивовані люди. Гармата! Постріл! Бліндажі недавно розібрали опонентів наших. Було цікаво там доволі. Трохи їм наробили ми ділок.